А продовжує випуск. Найсвіжіша інформація щодо ситуації на передовій, а також про перебіг наступальних дій сил оборони. З нами на прямому зв'язку речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрій, доброго ранку. Слава Україні! Розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ і що там відбувається? Героям слава! Доброго ранку, Святославе! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Велика Новосілка-Старомайорське та Новосілка-Старомайорське мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позиції північно-східніше Оріхово-Васильівки. Наші воїни, мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Російські окупанти намагались безуспішно наступати на Куп'янському напрямку. Протягом минулої доби відбулось понад 20 бойових зіткнень. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетно-авіаційного удару по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по території України, застосувавши 6 крилатих ракет «Калібр» та 35 іранських ударних БПЛА «Шахет-136». Силами та засобами повітряних сил знищено 6 крилатих ракет «Калібр» та 31 ударний БПЛА противника типу «Шахет». Крім того, ворог завдав 80 авіаційних ударів та здійснив 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали промислові об'єкти, житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Щоранку ми чекаємо зведеного повідомлення про втрати російських окупантів. Тож, якою була остання доба для загарбників? Минулої доби українські воїни ліквідували 470 російських окупантів. Спалили 4 російських танки, 8 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему, 2 засоби ППО, збили 46 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 6 крилатих ракет, 19 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Також Збройні сили України уразили 12 районів зосередження особового складу та військової техніки російських загарбників, 1 зенітно-ракетний комплекс, 3 склади боєприпасів, 3 станції радіоелектронної боротьби ворога. Пане Андрію, яка ситуація нині на окупованих територіях України? Про що Генштаб може розповісти? Святославе, російські загарбники продовжують грабувати мирне українське населення на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, зараз крадуть український зерновий врожай. Так, в окупованому Скадовську Херсонської області російська окупаційна так звана влада з 10 липня почала використовувати окупований український морський порт для вивезення зернових до своїх російських портів. Також російські окупаційні війська продовжують захоплювати та переобладнувати об'єкти цивільної інфраструктури на окупованих територіях під власні потреби. Так, у місті Лисичанськ Луганської області російські загарбники на території колишньої міської поліклініки розміщують особовий склад так званого підрозділу чеченських терористів під назвою «Ахмат». Там, до речі, розміщується і командування чеченських терористів. В населених пунктах Ялта, Юрівка та Урзу в Донецькій області на території баз відпочинку «Червона гвоздика», «Космос» та «Прибій» окупанти повністю перетворили на бази зі справжніми фортифікаційними спорудами, зокрема бліндажами, для розміщення російських окупаційних військ. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава і дякую вам. А речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов був наживо зі студії ТСН із оперативною інформацією із фронтів і з тимчасово окупованих українських територій.